Так вже історично склалось, що величезна кількість цінних речей з мого дитинства та й загалом культових предметів епохи 2000-х, на яких виросло ціле покоління моїх однолітків, не збереглись до нашого часу. Вони згоріли у пожежі, яка виникла майже випадково, і через це я сьогодні не можу показати вам десятки крутих речей із цієї епохи. Це досить сумно, бо, як це часто буває, їх головна цінність полягає не у ціні, не у матеріальному еквіваленті, а у історіях та спогадах, які з ними пов'язані. Але, на моє превелике щастя, в той момент, коли малий Андрій вирішив, що він вже достатньо дорослий і надумав усе це зібрати та винести подалі, він був неуважний і пропустив певну кількість речей у шафах та місцях будинку, куди він заглядав досить рідко. Це їх і врятувало від полум'я. І дякуючи своїй неуважності, зараз я покажу вам неймовірні артефакти із свого дитинства, які все ж дожили до нашого часу. Їх небагато, але кожен предмет особисто для мене це справжній скарб. Обов'язково додивіться цю розповідь до кінця, адже на фінал я приберіг для вас справді культові предмети тієї епохи. Тримаючи їх у руках, особисто у мене аж сльози навертаються. Поїхали! У дитинстві у мене була настільна карткова гра про покемонів, до якої бустерами потрібно було докуповувати додаткові картки. На жаль, вони не збереглись, як і саме ігрове поле, яке з тих часів я неодноразово намагався знайти хоча б на фото, але так і не знайшов. Але підтвердженням того факту, що це був не плід моєї фантазії, є ось ця єдина картка енергії, яка у мене збереглась. Ми грали у цю гру десь на початку нульових, в районі 2002, мабуть 2004 року, тобто на початку десятиліття, і мене досі дивує той факт, що гра була українською мовою. На той час це було чимось неймовірним. Цікаво, чи була сама гра ліцензійною. У той час покемони, як мені здається, були на піку своєї популярності і вони були усюди, принаймні у нашому регіоні, включаючи ігрові карти. Забув. Я ніколи не вмів у них грати, але малим мені дуже подобалось їх розглядати. У мене збереглась ось така колода із 19 карт із зображенням Пікачу. Напишіть у коментарях, чи були у вас такі і коли ви навчились у них грати, бо я і досі не вмію. Далі у нас йдуть кепси Mortal Kombat, чи фішки, їх по-різному називають. Я буду казати кепси, бо на 3 з них ззаду пише Dunkin Super Cap. У мене їх аж 5 штук. На 2 ззаду є назва компанії Tasso і виглядають вони трошки по-іншому. Можливо, це якісь різні серії, зараз я вам про це не скажу, бо не вивчав це питання. Але точно можу сказати, що зараз вони коштують солідних коштів, і сьогодні це справді колекційна річ. У дитинстві у нас їх було досить багато, і я точно пам'ятаю, що у нашій колекції були ось такі кепси із Горо та Мотаро, але до нашого часу дожили тільки ці 5. Далі у нас йде ось така аж одна картка Power Rangers. Вона не ігрова, бо на ній немає жодної позначки про героїв чи їх сили, і я зовсім не пам'ятаю, як вона у нас опинилась. У дитинстві я грав у 8-бітну гру про рейнджерів та дивився серіал. Пригадую, що мені дуже подобалась музика. Я пробував повертатись до нього і у дорослому віці, але мене вистачило лише на декілька серій, бо зараз він виглядає максимально абсурдно. До речі, цікаво, чому логотипи на ній японською мовою. Вона виглядає досить якісно і кольори на ній переливаються. Можливо, це навіть якась оригінальна картка. Якщо ви знаєте відповідь, розкажіть у коментарях. І куди ж без спортивних карток? У мене збереглось аж 4 картки серії Shoot. Це гравці Арсенал, Інтер та Барселона. Вони виглядають досить дешево і навіть близько не схожі на справжні колекційні картки, тому я думаю, що це була якась власна неліцензійна серія виробника, ймовірно, жуйок. Мені здається, що вони продавались разом із жувачками, бо я сам купував їх, коли малим бігав по жуйку в найближчий до мого дому магазинчик. Ззаду є надпис 5 мовами, тому їх скоріше за все до нас привозили із Європи. Надпис болгарською підказує, що було по 11 карток кожної із команд. Я ніколи не був фанатом футболу, але у той час усі збирали як не наклейки, так картки, тому малим збирав і я.
Скажу вам чесно, що як імена цих гравців, так і назви команд мені досі ні про що не говорять. Та пробачать мене спортивні фанати, це не моє. І раз ми вже згадали про наклейки, то покажу вам свою невеличку колекцію наклейок турбо із автомобілями та транспортом загалом. У мене їх 9, а з яких 8, якщо мені не зраджує пам'ять, це наклейки з 90-х. Тобто малий Андрій їх виміняв у когось із старших, і тільки одна новіша, яку, мабуть, придбав я сам. До речі, видно, що ці старі наклейки заклеєні скотчем. Пам'ятаю, що це моїх рук справа. Колись малий Андрій надумав, що це допоможе зберегти їх. Ніби і логічно, але зробив я це максимально криво, тому виглядають вони не дуже. Але як вже є, наміри у малого мене точно були благородні. І до теми наклейок. Ось моя колекція звичайних наклейок, які дожили до нашого часу. Колись їх було набагато більше, але це усе, що мені вдалося знайти. Але це точно ті, які я купував сам малим та вигравав у школі під час баталій на чувачі. Тут багато різного, і з автомобілями навіть є Need for Speed Carbon. Якісь приколи, мультфільми, кіно, багато із Сімпсонами та Мадагаскаром. Трошки є і зради, але то були такі часи, що показували по телевізору та й друкували на наклейках. Є наклейки із фільмом «Бригада М». В оригіналі це кіно про морських свинок-супергероїв 2009 року, яке називається GeForce. На каналі є старе відео про версію гри на PSP. Можете ознайомитись, якщо раніше про таку не чули. До речі, колись вони дуже приємно пахнули, бо були обгорнуті жуйкою, але зараз запах від них не дуже. Не раджу їх нюхати. Ще колись продавався журнал із Шреком, там були наклейки та навіть якісь аксесуари. У мене досі один такий висить на ключах, єдиний який у мене був. Це із принцом, йому теж вже добрих 20 років. Збереглось пару наліпок, які колись мали бути наліплені у альбом, але малий Андрій такий тільки бачив, свого власного не мав. Якщо я не помиляюсь, то єдиний журнал було придбано у Рівному, можливо навіть у магазині Метро, але це не точно. Я от дивлюсь на цифру ззаду наліпок і розумію, що для того, щоб зібрати альбом повністю, потрібно було бути дитиною мільйонерів. Найбільша цифра у мене 218, а їх було значно більше. Та й сам альбом ще потрібно було придбати окремо. У когось був дуже непоганий бізнес. Повернемось до теми карток, бо я маю ще дві колоди колекційних настільних ігор. Перша це Дігімони, у мене їх 12 штук, з яких дві це кадри із аніме. Ззаду пише Digi Battle Card Game і є написані цифри. Це малий Андрій їх так зберігав. Найбільша цифра 15, тобто їх у мене було більше. Я не можу пригадати, як вони розповсюджувались і чи взагалі в нас було якесь ігрове поле. Скоріше за все, що ми купували їх бустерами, як і інші картки того часу. Але у цю гру ми принаймні пробували грати, це я точно пам'ятаю. Ми роздавали кожному по пару карток і бились ними по черзі. В кого було більше сили чи здоров'я, той і перемагав. Правила і умови придумувались на ходу. От що мене досі дивує, як і у питанні з покемонами, це те, що у той час вона також була українською мовою. Додам, що у дитинстві мультсеріал про Дігімонів мені подобався навіть більше за покемонів. Там було дуже круте інтро та музика початку битви. Загалом він був для мене менш дитячим, як би це не звучало у контексті мультсеріалу. Я й досі передивляюсь по декілька серій і мені подобається. І ще одна настільна карткова гра, карти до якої я в дитинстві збирав, це Yu-Gi-Oh! Їх у мене аж 25. До цієї гри у дитинстві у нас також не було ігрового поля, і граючи ми просто мірялись цифрами на картках. Тут є атака та захист. Але я точно пам'ятаю, як сам купував бустери коричневого кольору у магазині, коли малим бігав по жуйку. Цей спогад у мене зберігся досить чітко. Не можу сказати, що був великим фанатом Yu-Gi-Oh!, але дивився мультсеріал на Куй ТВ із їхнім власним озвученням. Навіть у наш час повертався до версії аніме із початку 2000-х та шукав саме той дубляж. Ці голоси навіюють якісь теплі спогади.
Відпочивай з друзями на подвір'ї школи. Оближ проблеми, важкі часи, жорстокі умови. Тож збирай усіх довкола Yu-Gi-Oh! GX покоління X. Загалом мультсеріал навіть зараз можна дивитись. Не скажу, що він для мене дуже цікавий, але це продукт свого часу, до якого я маю навіть певні ностальгічні почуття. Під час перегляду ти на якийсь короткий час знову можеш відчути себе малим Андрієм, який прибіг із магазину із жуйками, новим бустером, і під серією серіалу на Куй ТВ буде відкривати бустер із надією, що там будуть нові картки, яких в тебе ще немає. До речі, в моїй колоді є лише декілька повторів. А зараз приготуйтесь, бо далі на вас чекає максимально ностальгічна частина цієї розповіді. Це речі, які здатні розчулити навіть найбільш брутального та бородатого діда. Забув. Принаймні, мене пробиває на почуття навіть від одного дотику до них. Картки із снеків Черезо, з яких я маю аж дві. Це власне Черезо та Слік. Вони мають показники сили, крутизни та апетиту. З іншого боку написано, що це картка для гри. Самої гри я ніколи не бачив, і карток у дитинстві мене було лише декілька. Мабуть, мені купували ті снеки вже під кінець акції, тому усе це пройшло повз мене. Але я дуже добре пам'ятаю рекламу по телевізору. Черезо запрошує тебе на новий рівень знайомої гри. Дивись, як зросла кількість балів в категоріях сила, крутизна та апетит. Знаходь в пачках 12 карток з новими малюнками героїв. А ще шукай герой-картку, а призові картки обмінюй на альбом для колекції, рюкзак та плеєр. Прикольно! Острів Черезо, новий рівень знайомої гри. Це єдиний запис, який я зумів знайти, але із нього ми дізнаємось, що карток із героями було 12 і був навіть спеціальний альбом. Про його існування я навіть і не здогадувався. Вказано, що картки не варто їсти. На перший погляд це безглуздий надпис, але такі картки лежали просто серед снеків, тому, думаю, далеко не одна людина їх, якщо не їла, то принаймні пробувала на зуб. Далі у нас картка пачка-заначка. Так вона називалась, якщо вірити надпису ззаду. Це картка із чипсів люкс, і якщо чесно, я зовсім не пам'ятаю, коли проходила ця акція і які були умови, але трошки інформації можна почерпнути на звороті. Пишуть, що можна було назбирати 50 балів та обміняти їх на 50 гривень, а 3 учасники могли виграти навіть 10 тисяч. На той час я думаю, що це були шалені кошти. Питання до справжніх дідів. Коли тривала ця акція, долар був по 5 чи по 8? Свої спогади та варіанти залишайте у коментарях. Інтернет мені підказав, що всього таких карток було 4 види, по 5 люкс одиниць, 10, 15 та 20. Особисто я ніколи не бачив інших, окрім моїх 15. До речі, тут теж вказано, що картку не можна їсти. Шкода, а я вже думав спробувати. І на фінал я приберіг для вас річ, яку дуже добре пам'ятаю із 2000-х. Це одна єдина картка, яку сьогодні сміливо можна називати колекційною. Це картка із чипсів люкс із Mercedes-Benz SLR 2000. Мабуть, це було якесь дуже круте авто того часу. Мені ця назва зовсім ні про що не говорить, але сама картка – це справжній артефакт своєї епохи. Якщо вірити інформації на звороті, то їх було усього 10, і якщо зібрати їх усі, можна було обміняти на машину або іграшку з радіоуправлінням. Ви знаєте, я і зараз не відмовився б від машинки на радіокеруванні. Ви бачили, скільки коштують хороші, що і розганяються нормально і з нормальними батареями? Там такі суми, що назвати їх іграшками у мене язик не повертається. Помріяли? А тепер повертаємось до картки. У мене перша картка із 10, і умови акції, якщо чесно, були якісь дивні. За 10 карток тобі дають іграшку, а за будь-яку окрему картку можна було виграти справжній Ford Fusion. Розуміючи механіку тих акцій, вибір очевидний. Я би взяв машинку на радіокеруванні, і це не обговорюється. Якщо ви пам'ятаєте, у яких роках проходила ця акція, розкажіть про це у коментарях. Також розповідайте, скільки карток було у ваших колекціях. І як бонус ще покажу вам таку фігурку із кіндерів. Це серія печерних людей, яка виходила у 2003-му. У той час кіндери були досить дорогими солодощами, тому купувалися рідко, і фігурки із них були дуже цінними. У мене збереглась тільки ось ця одна, але я точно пам'ятаю, що ще була фігурка із чоловічком на скейті.
Складно повірити, але я зберігаю цю іграшку вже понад 20 років. 23, якщо бути геть точним. Страшне, як швидко йде час. Хтось скаже, що усе це просто старі речі, які більше нікому не потрібні. Але це неправда. Це велика та важлива частина історії, без якої складно уявити дитинство дітей кінця 90-х та початку 2000-х. Це епоха, яку сучасним дітям уявити складно, бо тоді у нас не було ні інтернету, ні вільного доступу до усього, що сьогодні знаходиться від нас на відстані декількох кліків. Для когось такі артефакти з дитинства – це нагадування про те, наскільки кардинально змінився світ всього за якихось 20 років. Для когось це просто приємні спогади. А для мене це жива історія, до якої можна доторкнутись. Це не просто старі картки, фішки та наклейки. Це десятки цікавих історій та спогадів. Це минуле, у якому я колись був, але вже ніколи не зможу туди повернутись. Це можливість доторкнутись до світу, який існував ніби зовсім недавно, але так давно. І взявши до рук ніби просту картку із покемонами чи фішку із Mortal Kombat, ти можеш на якусь секунду повернутись у той час. Час, який вже ніколи не повернеться.